Привіт-привіт! Я Валерій, це «На капоті» канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу трохи про лаки, які мають значно вищий ультрафіолетовий захист наших покриттів. Всі ми знаємо, що є лак такий, чудовий, про нього у нас було відео, називається він 70205. Дуже прикольний лак, прозорий, все подобається, все прикольно наноситься, декілька разів тестував. Ну, в принципі, він антіскречевий, все подобається. Але зараз вийшла його нова версія, називається він 250-й. 250-й, в нього навіть затвердник від 205-го лаку. Тобто затвердник однаковий, що в 205-й, що в 250-й. Чим відрізняється саме 250-й лак? Він має такий самий сухий залишок, але він має значно вище ультрафіолетовий захист, тобто ультрафіолетові фільтра. Для чого вони нам потрібні? Якщо ми фарбуємо машини, в яких є перламутр, чи, наприклад, кенді кольора, ми розуміємо, що і там є велика вірогідність того, що у нас може поступово колір, за рахунок того, що у нас є ультрафіолетове випромінювання від сонця, може краска вигоріти. Для того, щоб цього не було, нам треба використовувати лаки, які мають ультрафіолетові присадки. І досить, щоб їх було більше. Тобто, звичайного лаку вистачає на звичайні фарби. Якщо ми фарбуємо кенді чи якісь фарби, де багато в них буде перламутрів, нам треба використовувати лаки, які мають значні ультрафіолетові присадки. Хочу протестувати цей лак, подивитися, наскільки він схожий на 205-й, чим він відрізняється саме в нанесенні. Думаю, що буде дуже схожий, але треба пересвідчитись, як він працює. Хочу додати, що, наприклад, в 205-й я фарбував з 205-м лаком, я розчинник не додавав. Цей лак треба вже додавати 10% розчинника. Буду додавати, подивлюся, як він буде виглядати, а заодно ви з нами теж це побачите. Не перемикайте і дивіться відео до кінця, буде розіграш. До речі, є телеграм-канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це телеграм-канал «На капоті». Раджу підписатися. Стосовно саме характеристик цього лака, хотів би додати, що лак має чудові пропорції змішання, це 2 до 1, тобто вони зовсім прості, 2 до 1 і 10% розчинника. Якщо хочете, можете не додавати, але я радий би додати, якщо у вас пістолет, наприклад, там системи ХВЛП, тобто не буде працювати там з густими лаками, треба додавати тоді розчинник. Я буду додавати, тому що в ТДС саме так і написано. Ще хотів би додати, стосовно висихання цього лака, при 60 градусах він висихає за 30 хвилин, і при звичайній температурі в 20 градусів він висихає за 4 години, тобто досить швидко працює. Лак відноситься до системи ХС, тобто на горизонтальній поверхні наноситься в 2 шари, якщо у нас вертикальна поверхня, можемо наносити 1,5 шари лак. Зараз буду наносити. Стосовно змішування, як я казав, 2 до 1. Ну, тобто ми можемо використовувати чи, наприклад, лінійку, чи мірну тару, чи, наприклад, ваги. Я буду на вагах наливати. Досить зручно. Хоча можна використовувати і звичайну мірну лінійку. Але якщо ви бачите, у мене тара трохи конусна, тому буде некоректно. Лак густий. Відчувається, що це не МС. Так. І затвердник. Так, ну що, пістолет буду використовувати DeWilbus GTI ProLite голова TE20 дюза 1.4, відкрита не до кінця, трошки підзакрита. Обов'язково буду використовувати сито 190 мікронів, 2 атмосфери на вході в пістолет, заливаємо обов'язково через сито. Лак підходить як для повних фарбувань, так і для невеликих ремонтів. У нас капот, тому буду наносити в 2 повних шари. Поїхали!
Так, поки що у мене нанесений перший шар лаку, і він зараз у мене підсихає. І у мене є час зробити розіграш. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба бути підписаним на наш канал, поставити лайк до цього відео та написати цікавий коментар, в якому ви можете написати чи цікаву ситуацію, чи задати запитання, чи запропонувати наступну тему для відео. І який коментар набере найбільше кількість лайків, той і виграє. А призом до нашого розіграшу буде лак Curie Finish 70-250HS з ультрафіолетовими фільтрами. Приймайте участь, вигравайте. Ну що, як ви бачили, наніс два шари. Зараз у нас пауза перед тим, як вмикнути камеру. Я бачу, що лак уже повністю розсікся і виглядає досить приємно. Стосовно того, що додавав розчинник, я його додав 10%, і мені здається, що якраз 10% – це саме те, що для нього треба. Він гарно розсікається, легко наноситься і, в принципі, гарно виглядає. Що хотів би сказати? Всі розуміють, що якщо у нас лак лежить на сріблі, то його важко оцінити, наскільки він гарно виглядає. На темному кольорі завжди лак видно таким, який він є. І то, що я бачу, в принципі, виглядає прикольно. Тобто я не бачу ніяких сухарів, я не бачу ніяких там якихось нюансів стосовно там потьоків чи ще щось. Є пара мосарин, це треба буде полірнути і, в принципі, буде досить такий чудовий результат. В принципі, що сказати стосовно цього лаку? Він мені подобається, і я б його рекомендував для нанесення саме таких от кольорів, там, де у нас є якісь лісіровки, там, де є перламутри, є кендіки там, і так далі. Тобто він там взагалі, там, як то, що прописали. Ну і, в принципі, можна на інших ремонтах використовувати. Раджу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте український YouTube. До скорих зустрічей, пока!